В Україні почали лунати останні дзвінки. З рідними стінами прощаються випускники шкіл, ліцеїв, вищих навчальних закладів. Кожна освітня установа має свою традицію та звичаї. До прикладу, у Надвірнянському військово-спортивному ліцеї випускники марширують, виконують строєві пісні, на щастя кидають монети та під стягом закладу прощаються з рідною альма-матір. Коломиянин Богдан Болидзюк у військово-спортивний ліцей поступив після 7 класу. Тоді юнаку було 13 років. Не приховує, стати військовим ліцеїстом змусили батьки. Більше року хлопчина звикав до режиму, часто навіть ухилявся від навчання. Але сьогодні гордо заявляє, 4 роки навчання зробили з нього справжнього чоловіка. Думкою йшов, що я там втечу звідти. Скільки було думок, що я зараз вже тікаю. Скільки раз ми частину бігав. Там притворювався, болить голова, ще щось. А нічого, це просто перший курс був, все було дуже важко провернути. Там батьків нема, додому хочеться. Але з часом привикали, друзі. Та і так звикли всі, як вже в одне зійшлись. Так прижили всі, один за одного. Навчання у Надвірнянському спортивному ліцеї дають свої привілеї. І якщо на початку юні школярі мріяли якнайшвидше вийти з цих стін, то сьогодні більша половина з них стає студентами військових вищих навчальних закладів України. За 4 роки їх навчили рукопашному бою, стріляти, марширувати, виконувати строєві пісні. На останньому дзвонику свої навики демонстрували одразу 80 випускників. Видовище досить яскраве асоціюється з фільмом та серіалом «Кадети». Бажаю здоров'я, панове ліцеїсти! Бажаю здоров'я! Поздравляю вас святом останнього дзвоника! Слава! Військово-спортивний ліцей на Прикарпатті діє вже 16 років. Раніше він знаходився у Богородчанах. Тепер навики військових школярі студіюють в Надвірній. Це закритого типу заклад. Навчання проходить 6 днів на тиждень. Маму та батька тут замінюють майори, полковники та генерали. Ці люди назавжди закарбувалися в пам'яті вчорашніх дітей, сьогодні вже дорослих людей. З цим випуском, кажу, мій перший випуск. Пліч-опліч ми пройшли 4 роки, нарешті дочекалася перемога. Я вам казав, що буде випуск, завтра буває. Я скажу до побачення. Побачу, не скажу, я скажу до нових зустрічей. Все, дякую. Майор Юрій Миколайович, він як батька заміняв. Завжди щось підтримав, щось як треба, допоміг. Ну, взагалі, там, Юрій Миколайович, треба в місто побігти, щоб ніхто не знав. Добре біжали, я б був дзвонити кожен 10 хвилин. Тобто переживаю як за своїх. В кожному закладі є свої традиції прощання, так і у військовому ліцеї. На щастя, хлопці кидають монети та головні убори. Під прапором закладу проходять останню в цій установі присягу. Виконують урочисті марші та пісні. Випускний там досить оригінальний та нетиповий для інших закладів. Україно, любаненько, тобі рідненько присягнем. Серця кров. Клас Богдана Болодзюка 3 роки поспіль вигравав спартакіаду ліцею. За історію існування такого в закладі не пам'ятають. Хлопці ставали кращими зі стрільби, рукопашного бою, тхеквондо та інших видів спорту. І хоча 17-річний Богдан тепер готовий до військової служби, поєднувати свою долю з армією не збирається. Мріє стати юристом.